12 за Києвом. На Інтері новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У Страсбурзі обирають президента парламентської асамблеї Ради Європи. Триває третій тур голосування. Ім'я нового очільника оголосять о 14-й за Києвом. Напередодні жоден із претендентів не набрав необхідної кількості голосів. За посаду боротиметься представниця Кіпру Стела Кіріакідес. Її вважають фавориткою. І литовський політик Еммануелі Зінгеріс. Нагадаю, попередній очільник асамблеї Педро Аграмунд пішов у відставку 4 дні тому. Члени ПАРЄ вимагали його звільнення через скандальний візит до Сирії разом з російською делегацією на літаку Міноборони Федерації. Це було у березні. Закон про пенсійну реформу завтра набуває сили. Сьогодні його опублікували у парламентському виданні «Голос України». Положення закону щодо підвищення пенсії стає чинним уже цього місяця, тож у листопаді майже 9 мільйонів пенсіонерів отримують підвищені виплати. Знаєте, для мене особисто це надзвичайно важливе рішення. І багато місяців я боровся за те, щоб воно стало реальністю. Для мене особисто це було справа честі. Розпочати процес відновлення справедливості і поваги до тих людей, які все своє життя працювали, надіялись на те, що в той час, коли вони вийдуть на пенсію, вони зможуть отримувати хоча б той мінімум, який дасть можливість абсолютно нормально жити, забезпечити хоча б невеликі свої потреби. 4 військових були поранені минулої доби на сході. Біля Гнутового на Донеччині бойовики кілька годин поспіль обстрілювали позиції Збройних сил з гранатометів, кулеметів та БМП. Українським військовим довелося відстрілюватись у відповідь. Найгарячіше було на Луганському напрямку, повідомляють у штабі АТО. З різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї російські наманці обстрілювали укріплення наших армійців біля Станиці Луганської, Валуйського, Новоолександрівки і Трьохізби. Пам'ятник українським героям встановили на горі Карачун під Слов'янськом. Так місцеві вирішили вшанувати пам'ять Небесної Сотні і бійців, які звільняли місто від нападників 3 роки тому. Під час відкриття постамента армійців, які брали участь у боях, нагородили медалями за звільнення Слов'янська. 65 військовослужбовців отримали нагороду посмертно. Нагадаю, бій за цю стратегічну висоту став ключовою операцією із зачистки Слов'янська від бойовиків 2014 року. Через агресію Росії НАТО розмістить у Румунії додаткові підрозділи. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. До Румунії перекинуть додатково 900 армійців зі Сполучених Штатів і військових із 9 країн-членів НАТО. Їх підтримуватимуть 4 тисячі румунських вояків. Також до східноєвропейської країни спорядять авіацію і військові кораблі. Ми не будемо копіювати Росію, не будемо стягувати танки, літаки, додаткові підрозділи. Ідея НАТО така. Ми маємо бути настільки потужними, об'єднаними та послідовними в наших діях, що жоден потенційний ворог не наважиться нас атакувати. У цьому суть політики стримування – не провокувати конфліктів, а запобігати їм. Угорщина перегляне угоду про асоціацію України з ЄС. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він ініціював переговори голів МЗС України з Євросоюзу у Люксембурзі. Зустріч відбудеться наступного понеділка. Дипломати обговорять закон про освіту, підписаний Петром Порошенком. Влада Угорщини вважає, що документ істотно обмежує права нацменшин щодо навчання рідною мовою. Напередодні голова МЗС України Павло Клімкін запропонував угорському колезі разом відвідати Закарпаття і обговорити мовні положення закону про освіту. Сіярто відмовився від зустрічі і поспілкувався лише з угорською громадою Закарпаття. Без жодного дитсадка може залишитися місто Чоп на Закарпатті. Зараз він там один на все містечко. Та через зливи другий поверх будівлі повністю затопило. Батьки побоюються, якщо не полагодити дах до зими, садок доведеться взагалі закрити. Стіна промокша, подивіться, промокша, плюс по потьокам починається, якщо ви бачите, по краям пліснява на швах. Мокрі стіни – це наслідок ремонту покрівлі. Ще влітку будівельники почали роботи і не завершили їх. Врешті весь другий поверх дитсадка затопило. Саме в цій групі мій син звучився. Да? Він тут спав, тут їхнє спальне місце було. Тут були розкладені ліжка. Це ще буквально 2 тижні назад вони ще тут стояли.
Після сильних дощів на початку вересня, то їх забрали, перенесли у спортзал. Усіх дітей перевели на перший поверх. Укомплектували групи. Із 300 малюків, а саме на таку кількість розрахований дитсадок, у вересні змогли прийняти лише 170. Дві групи назад, ну, в місті, на купу. Ну, тяжко. Діти привикають. Тепер не спати не можна лишити, бо місця тільки нема, щоб залишилися спати. До часу, до пів першої, треба забрати дитину. Як вплинути на будівельників, у мерії не знають. Реконструкцію будівлі почали ще 2014-го. Тендер виграла львівська будівельна фірма. Гроші з бюджету виділяють справно. Вже перерахували понад 5 мільйонів гривень. Не дуже свідомий забудовник, виконавець договору, тому... Мені важко сказати, що йому бракує, але роботу він виконує дуже недбало. Відмовитися від забудовника ми не маємо права до кінця цього року. У нього в договорі це вказано. У місцевому управлінні освіти кажуть, хід робіт контролюють фахівці з обладміністрації. У них претензій до будівельників немає. Ми замовники, ми оплачуємо ту роботу, яку нам показали, підписали всі решта служби. Представники будівельної фірми всі звинувачення відкидають. Кажуть, уникнути протікання даху під час ремонтних робіт було неможливо. Ми не могли, щоб воно не затопило, теж нереально було. Самі покрівлі вже від старості. Ближніх 10 років ніхто там не проводив поточного ремонту навіть. Будівельники обіцяють до кінця року відремонтувати покрівлю і навіть затоплені приміщення. У мерії попередили, якщо не дотримують слова, ті звернуться до правоохоронців. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Понад сотню зрубаних дерев, щонайменше на 2 мільйони гривень, знайшли активісти на Львівщині. Сосни спилені нещодавно, на жодній немає маркування. Дані про зрубані дерева екологи передали до прокуратури, а працівники лісгоспу свою причетність до справи заперечують. Натомість підозрюють місцевих жителів. Мовляв, саме вони масово вирубують дерева на продаж. Вони не попадали під санітарну рубку, це було самовільне зрізка. То умисна самовільна зрізка саме живих дерев. Є лісник, який несе пряму відповідальність відповідності до своїх покладених обов'язків. Тобто що? Він несе пряму відповідальність за збереження лісу. Каталонія в очікуванні історичної події. Сьогодні можуть проголосити незалежність регіону. І з відповідною заявою планує виступити голова місцевого уряду Карлес Пучдемон на засіданні каталонського парламенту. Щоправда, Конституційний суд Іспанії заборонив проводити сесію. Франція та Німеччина вже заявили, не визнають незалежність регіону, якщо її проголосять в односторонньому порядку. Мер Барселони закликала каталонських політиків відмовитись від ідеї незалежності, а владу Іспанії розпочати діалог. Я прошу прем'єра Рахоя не нагнітати ситуацію. Закликаю відновити всі повноваження місцевої влади. Також рекомендую вивести з Каталонії додаткові підрозділи поліції, які прибули з Мадрида. У Сирії розбився російський військовий літак. Екіпаж загинув. Як повідомило Міністерство оборони Російської Федерації, фронтовий бомбардувальник Су-24 розбився при злеті з аеродрому Хмеймім. Літак викотився за межі злітно-посадкової смуги і розколовся. Екіпаж катапультуватися не встиг. За попередніми даними, причиною аварії могла стати технічна несправність машини. 100 тисяч доларів витратили російські інтернет-тролі на політичну агітацію в Гуглі. Компанія провела внутрішнє розслідування і з'ясувала, що протягом 3 років фабрика тролів Федерації розміщала політичні матеріали на сервісах Google, Gmail і YouTube. Приміром, під час президентських виборів у США торік агітували за Дональда Трампа. Раніше таке ж розслідування провели у Фейсбуці. Співзасновник соцмережі Марк Цукерберг передав усі матеріали, пов'язані з втручанням Росії в президентські перегони у США американському Конгресу. На 83-му році життя помер Алан Чумак. Про смерть повідомила його дружина. Чумак називав себе цілителем, працював на телебаченні з 65-го року. Популярний наприкінці 80-х, він запам'ятався глядачам тим, що заряджав воду. Лікувати брався майже всі недуги – опорно-руховий апарат, шлунковий тракт і серцеві захворювання. Пізніше покинув телебачення і пішов працювати до Академії педагогічних наук.
У Середземному морі біля берегів Тунісу військовий корабель зіткнувся з човном мігрантів. Щонайменше 8 біженців загинули, десятки зникли безвісти. Екіпаж судна надто пізно побачив мігрантський плавзасіб і не зміг його обійти. На човні було понад 70 людей. На місці трагедії проводять рятувально-пошукову операцію. Координує її мальтійська берегова охорона, яка першою прийшла на поміч. 10 людей загинули у масштабних лісових пожежах в Каліфорнії. Близько 20 тисяч покинули свої домівки. Пожежі в різних округах штату знищили понад 1500 будинків. Через сильний вітер полум'я швидко перекинулося з лісу на поселення. В округах Напа, Сонома і Юба запровадили надзвичайний стан. Евакуація людей з небезпечної зони триває. Десятки врятованих життів і 35 тисяч підписників у Фейсбуці. Такі результати кількамісячної роботи іракської зоозахисниці Асана Талах. У червні вона відкрила проєкт, завдяки якому тварини з вулиці знаходять собі нові домівки. Докладніше далі. У цьому притулку в Багдаді 22-річна студентка Асан відвідує тварин, які не мають господарів. Вона проводить час із мешканцями звіринцю, гладить їх, грається з найменшенькими. Адже окрім їжі та даху над головою, вони вкрай потребують людської уваги. Діяти дівчина вирішила після того, як в країні почастішали випадки жорстокого поводження з тваринами та вбивства їх. Разом зі своїми друзями Асан відкрила проект, який допомагає чотирилапим волоцюжкам знайти нові родини. Багато людей купують домашніх улюбленців втридорога, тому я подумала, чому б не взяти тваринку, не відвезти її до ветеринара, не покупати, може, тоді люди охочіше візьмуть її в свою сім'ю. Одна з колишніх вихованців-волонтерки – 11-річна собака Мажнуна, що в перекладі з арабської означає «шалена». Частину її лапи довелося ампутувати після того, як бідолаха втрапила під машину. Однак це не завадило новій власниці полюбити песика з першого погляду. Я вірю в те, що ми потрібні одне одному. Мені подобається відчувати цю відповідальність, дбати про неї, бо я можу це робити. Момент, коли я міняю її пов'язку і бачу, як під бинтом гоїться рана, вартує всіх моїх зусиль. Окрім схвалення і подяк, іракським зоозахисникам часто докоряють. Мовляв, краще б допомагали нужденним людям, яких так багато в країні через вторгнення ісламської держави. Попри це вони продовжують свою роботу. І нові й нові покинуті тварини завдяки їм знаходять собі господарів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Золотий ювілей відзначає султан Брунею. Він керує країною вже півстоліття. Успадкував престол у 15. Хасан Ал-Болкіах – один із найбагатших монархів світу. Його статки оцінюють у 20 мільярдів доларів. Раніше правитель був іще заможнішим. Однак за чверть століття через падіння ціни на нафту султан збіднів на 10 мільярдів. 10 років тому монарх переписав Конституцію країни і став непогрішним. За критику султана у Брунеї передбачена кримінальна відповідальність. Додати екстриму для туристів вирішили в провінції Хебей у Китаї. Там на висоті в понад кілометр спецефектами оснастили скляний міст. Він починає гучно тріскатись просто під ногами відвідувачів. Напередодні у мережі з'явилося відео, де літній чоловік від переляку падає з ніг. На думку місцевих чиновників, така атракція має привабити більше туристів. У Парижі відкрилася виставка картин всесвітньо відомого художника Пабло Пікассо. На огляд публіки виставили роботи, створені імпресіоністом 32-го року. Мистецтвознавці вважають, що саме тоді Пікассо створив свої головні шедеври. Зокрема, картину «Сон», на якій зображена 23-річна Марі Тереза Вольтер, кохана жінка і муза митця. Усі роботи виставили в хронологічному порядку. Експозицію вже встигли відвідати президентське подружжя Макронів. А в Лондоні представили перший у світі фільм, написаний олійною фарбою на полотні. Режисер картини, немов оживив шедеври Вінсента Ван Гога. Герої найвідоміших полотен художника рухаються. Сам Ван Гог перебуває у центрі детективного сюжету. Над створенням фільму «З любов'ю, Вінсент» працювали 100 художників з усього світу. Вони писали фарбами на полотнах. Серед них були і українці. Кожен третій українець протягом життя потребує допомоги психіатра. Такі дані наводять у МОЗ. Кажуть, на лікування люди не поспішають. Натомість багато хто проблему розв'язує пляшкою і наркотиками. Із тими, хто стикається з найтяжчими випадками душевних захворювань, наші кореспонденти поспілкувалися з нагоди Міжнародного дня психічного здоров'я.
У руках пензлі, у меддовідках – непрості діагнози. Це заняття з арт-терапії в Чернігівській обласній психоневрологічній лікарні. Обличчя своїх пацієнтів медики просять не показувати з етичних міркувань. Сюди потрапляють люди з найтяжчими формами психічних розладів. Візьміть голубеньку красочку, я так почала листочка і до кінця листочка. Арт-терапевт Володимир працює тут уже четвертий рік. Раніше був учителем у звичайній школі. Своїх нинішніх опікуванців теж порівнює з дітьми. Каже, їм так само потрібен особливий підхід. Завдання Володимира – знайти ключ до кожного. Багато пацієнтів, вони захлопнулись, і вони нікого не впускають. І от дуже тяжко знайти цю потайну дверку, щоб чоловік перед нами розкрився, і щоб він не закривав всі свої страхи, всі свої потайні негативні сторони. Такі заняття для тих, хто вже пройшов медикаментозне лікування. Це своєрідна підготовка до того, щоб повернутися у зовнішній світ. Власну стежку до одужання шукає і автор цієї роботи. Едуард і не думав, що колись малюватиме. Малював, але тільки в школі, коли малювання було обов'язковим предметом. Це заняття подобається, тому що, якщо коротко кажучи, то воно поліпшує самопочуття. Творчество дає такий поток енергії, а ця енергія може бути ресурсною для відновлення, для того, щоб чувствувати себе краще. Більше в комфортному стані. Ця експозиція – особлива гордість медзакладу. Полотна вже побували на кількох художніх виставках. Лікарі кажуть, ці малюнки – своєрідна історія хвороби, дають простежити шлях до одужання. Якщо в людини, допустимо, депресивний якийсь розлад, то такі ж будуть і пейзажі, і малюнки, і портрети. Якщо в людини маніакальний розлад, то це будуть дуже яскраві, може десь трошки вечірні, веселі, смішні малюнки, і все видно. Але коли психіка врівноважується, то це вже різнобарв'я, це вже гармонія, це красота. Многие, которые от нас выписываются, они потом специально приезжают. Кто-то закончит свою работу, кто-то ему понравилось просто быть нужным, востребованным. Опробовали это на наших пациентах, которые, ребята, были в АТО, которые к нам попадают посттравматическим синдромом. Вы знаете, совершенно другой эффект. За даними Міноборони, симптоми посттравматичного синдрому має кожен четвертий учасник АТО. При цьому більшість вояків можуть повернутися до нормального життя за лічені місяці. Головне – вчасно звернутися до лікаря. Всього ж, за даними МОЗ, допомоги психіатра протягом життя потребує кожен третій українець. Поліна Спасенко, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер». Рукоділля як ліки від болю. Таку панацею для себе обрав 22-річний ветеран АТО із Сумщини. Ігор Лугина вже 9 місяців прикутий до інвалідного візка. І за цей час встиг опанувати нове хобі. Він вишиває. Хлопець впевнений, саме це допоможе йому повернутися до звичайного життя. Ігор вирушив у зону АТО одразу після подій на Майдані 2014-го. Тоді йому було лише 18. За 3 роки на фронті навчився стріляти із 5 видів зброї. Під час боїв поблизу Дебальцевого був тяжко поранений. Куля влучила йому в спину, коли вони з бійцями рили окопи. Ми вже всі мішки положили, залишився тільки один. Я вже мішок положив, вже хотів в окоп стрибати. І почув хлопок, і куля влучила між броніком. Робила легкий позвонок. Отямився хлопець уже в шпиталі в Дніпрі після операції. Лікарі встановили невтішний діагноз – хребет пошкоджено. Постоянно куча капельниць було. Спав всього лише по 2 години, тому що не мог заснути, тому що то кошмари снявся, то я не можу заснути, у мене щось іще, якісь болі, постоянно лежать в одному положенні. Хлопець знайшов порятунок у вишиванні. Проте вдома картин майже немає. Усі продає, а гроші відкладає на реабілітацію. Зараз працює над іконою Михайла Чудотворця. Ну, мені цю, щоб дошити, мені залишається, грубо говоря, дні ще 3,5 десь так. Треба уділити. Ось цю частину, ось так. Оце я вишиваю за день. Допомагає в рукоділлі й дружина. Знайомі вони зі школи, а рік тому справили весілля. Живе подружжя в невеличкій кімнаті разом із мамою дівчини. Та їхня мрія – зовсім не квартира, каже Марина. Щоб він на ноги став, мені дуже сильно хочеться. То дитинка родиться, теж перші шаги буде робити, хоч з папою місті хай робить перші шаги. Народити Марина має з дня на день. У день пологів Ігоря поруч не буде. Волонтери відправляють його лікуватися до Харкова. Ігорю наразі допомагають не тільки сумчанки, а й волонтери Львова і
американки нашої українки в Америці, і харківські волонтери. Дуже нам допоміг волонтер з Харкова Олександр. Він якраз і домовився в інституті за стаціонарне обстеження і реабілітацію Ігоря. Засиджуватися вдома медики не радять. Аби м'язи запрацювали, потрібні щоденні вправи. Ольга Теребинська, Анастасія Гропіченко, Олеся Боровик, телеканал «Інтер», Суми. І наостанок про сумну для українських футбольних вболівальників подію. Українська збірна не поїде до Росії на чемпіонат світу 2018. Підопічні Андрія Шевченка з рахунком 0-2 програли збірні Хорватії на власному полі і посіли третє місце у групі. Повних трибун на матчі не було, а частина вболівальників взагалі закликала ігнорувати поєдинок. Яблуком розбрату стали нові правила, запроваджені організаторами. Під оплески та бій барабанів вірні українські збірні пройшли центром столиці. В оточенні 5 тисяч правоохоронців кілька тисяч українських уболівальників були біля НСК «Олімпійський» ще за кілька годин до матчу, аби встигнути пройти усі рівні контролю до стартового свистка. Вхід на стадіон за паспортами не став для вболівальників несподіванкою. Квитки на матч теж можна було купити лише з посвідченням особи. У Федерації футболу обіцяють скоро запровадити це правило для всіх українських топових матчів. Мовляв, для того, аби карати хуліганів, які влаштовують безлад на трибунах. Ця вимога обурила деяких фанів. На стадіоні не будуть болельщики «Динамо», іменно «Ультрас», тому що вони роблять шоу. А шоу – це невід'ємна частина футболу. А футбол, як говориться, для зрителів. Вони самі протестують проти того, щоб проходити по паспортам. Мирослав на паспортному контролі провів щонайбільше хвилину, але його наявністю обурений. В Запоріжжя я приїхав, потратив 600 кілометрів 8 часов свого часу, так чи ні? Це перший раз. Я був в Донецьку на стадіонах неоднократно, в Харкові, в Львові, перший раз. Іспанія, от ми в Барселоні були. І що? Такого нема, це перший раз. Хорватські ж фани не скаржаться. У них вболівають за паспортами вже 5 років. Ми маємо засвідчити особу, аби придбати квитки. Якщо ти в чорному списку, потрапити на стадіон буде проблематично. Порівняно з Хорватією, в Україні значно менш серйозний контроль. Чи вимагати документи у вболівальників на власний розсуд вирішують національні футбольні федерації. Без посвідчення, наприклад, не потрапити на топові матчі в Італії, Великій Британії та Німеччині. Але більшість вболівальників, які прийшли на поєдинок збірних на НСК «Олімпійський», на нові правила не нарікають. А дехто сподівається, що це навіть на краще. Може, перекупчиків не буде. Наталія Савченко, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер». А от Ісландія святкувала всю ніч. Успіх футбольної збірної відзначали, мабуть, усі 350 тисяч жителів країни. Команда Ісландії вперше вийшла на чемпіонат світу. Це найменша країна, чия збірна кваліфікувалася на турнір. Щоб привітати одне одного, жителі разом із гравцями зібралися на площі у Рейк'явіку. Я бажаю вам приємного дня. Чекатиму цієї студії о 17:40. Побачимось.